А от як дітям після тривалої дистанційки швидко адаптуватися до навчання у школі та роботи в колективі, а ще як навчальні заклади мають організувати навчання в блекаути та під час повітряних тривог. Далі поговоримо з Андрієм Олійником, директором ліцею номер 5 імені Романової Кам'янської міської ради, фіналістом премії Global Teacher Prize Ukraine 2020. Вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день. Пане Андрію, у першу чергу хочу поговорити з вами про тих, хто йде у перший клас. Садочок позаду, власне, попереду школа. Це новий етап у житті. Зошити, одяг, рюкзаки, канцелярію купили батьки. На що ще варто звернути увагу? А ви знаєте, ми завжди рекомендуємо нашим батькам, діти, яких прийдуть до першого класу, в першу чергу витворювати позитивний імідж школи. Тобто в жодному випадку не говорити зараз дітям про те, що якщо ти не вивчиш алфавіт, вчителька тебе не сварить, або якщо в тебе буде погана поведінка, щось там буде недобре з боку вчителька. Тобто цих моментів бажано не говорити, тому що це мотивує дітей, і відповідно у них вже не буде того бажання йти до школи, і відповідно вони будуть боятися. Ми також говоримо про шкільний розпорядок дня, тому що це певні правила, це все ж таки розпорядок, і також рекомендуємо батькам вдома привчати дітей до шкільного розпорядку, до прикладу, хвилин 20-25. Дитина зосереджено займається якоюсь справою, особливо якщо ми говоримо перед підготовкою до школи, то це може бути той самий алфавіт чи вивчення тих самих чисел. 20-25 хвилин позаймалися і потім на якусь рухливу перерву. І, відповідно, якщо ми говоримо про розпорядок, тут можемо говорити про якісь родинні традиції, тобто, щоб батьки для дітей все ж таки були також мотиваторами і ті, з кого вони можуть брати приклад. Звісно, не можна оминути ситуацію з правилами, тому що реформа нової української школи пропонує нам деякі правила організації роботи саме дітей з вчителями, і вчителі в школі будуть створювати свої правила разом з дітками, тобто вони будуть дослухатися дітей, діти будуть вносити свої пропозиції і разом будуть приймати правила свого класу. Дитина повинна знати, що в школі діють відповідні правила, від яких відходити не можна. Але знову ж таки, в жодному разі не наголошуємо на тому, що це в якомусь негативному ключі буде по відношенню до дитини. Враховуючи сучасні реалії, ми не можемо не говорити про повітряну тривогу. Тобто в закладі вона є, і коли дитина приходить в перший клас, особливо це перші місяці, перші тижні, це велике скупчення людей, це тривога лунає по всьому закладу, дітки трохи починають боятися. На цей момент батьки повинні сказати дитині про те, що є алгоритм дій, і уважно дослухайся інструкцій, які конкретно тобі буде говорити вчитель. Тобто дитина повинна це розуміти і повинна це знати, що дослухатися треба саме вчителя. І обов'язково підготувати тривожний рюкзачок, в який вони покладуть і все необхідне, який дитинка візьме з собою в укриття, і щоб там обов'язково була якась іграшка, якийсь такий, знаєте, амулет, який дитина може заспокоїти, коли вона його бере в ручки, який може заспокоїти її, щоб цей стрес мінімізувався. Незважаючи на те, що в укритті працюють психологи, працюють соціальні педагоги, вчителі поруч знаходяться, але все одно, особливо для маленьких дітей, цей перший період дійсно він є складним. Ми не можемо оминути базові побутові навички, особливо якщо ми говоримо про пасок, якщо ми говоримо про шнурки, тобто цей одяг повинен бути зручний. І ми завжди говоримо, що коли ви дитину збираєте дітей до школи, обов'язково покажіть, як пасок розтібається, де як їй перевдягти спортивну форму, як зав'язати шнурочки. Звісно, вчителі на допомогу, вони це роблять, але все ж таки зараз такі часи, що ми не знаємо, яким чином можуть реагувати батьки, тому що дітки першого класу, вони, коли я там був вчителем початкових класів, вони до мене підходили, там Андрій Вікторович, застібніть, розв'яжіть, покажіть. Ну там, якщо навчити зав'язати шнурки, ми можемо, а те, що стосується у хлопчиків пасок чи дівчаткам блузочки, ну скажімо так, це такий більш етичний момент для вчителя, який дійсно вчителю бажано не переходити. Тому тут все ж таки базові побутові навички дитина повинна знати. Завжди рекомендуємо батькам не боятися грати зі своїми дітьми і обов'язково пограти в таку, знаєте, в міні-гру «Мій перший день у школі», там, де батьки можуть на себе взяти роль вчителя або потім роль дитини, а дитина бере на себе роль вчителя.
щоб дитина була готова до різних моментів, які є в школі. І знову ж таки, це дуже, знаєте, мотивує дітей, тому що батьки залучені в цей процес. Тобто вони грають зі своїми дітьми, не просто розповіли, що тебе буде так, так і так, а вони самі залучені, їм самим від цього цікаво, весело. Тобто дитина вже більш піднесений настрій іти до школи. Також важливим моментом є підготовка до сепарації. Особливо, коли там перший час діткам важко залишатися без мами та татка. В цьому немає абсолютно нічого страшного. На перший період часу завжди ми рекомендуємо батькам, особливо якщо це перший клас, вони там 2-3 уроки перший тиждень, знаходитись неподалік від школи, тому що якщо вже буває якась така надто критична ситуація, що батьки десь були поряд. Але все одно цей процес запущено, діти повинні розуміти, що школа – це місце безпечне для неї, школа – це місце, де є ігри, місце, в якому вона може почувати себе щасливою, і дійсно ми, вчителі, для цього все сьогодні робимо. Ні в якому разі дитина не повинно бути страху невдачі, страху помилок, тому що сьогодні ми сфокусуємо свою увагу не на оцінку, не на рівень знань дитини, а на оволодіння нею навичками, якими вона повинна володіти за рахунок програми. Тому тут би хотілося до батьків дійсно звернутися, не вимагати від дітей високих оцінок, високого рівня, дати їм можливість в перший час в школі відчути себе комфортно, відчути себе безпечно, дійсно, щоб вони відчули себе оцією частиною великої цієї родини. І тільки цей момент відбудеться, відповідно, і все це піде вверх. Тому страху невдач не повинно бути, і батьки не повинні цей страх у них породжувати. У будь-якому випадку на своїх помилках ми вчимось, і зараз абсолютно інший підхід до помилок, тому що, помиляючись, ми десь навчаємось. Тому, в принципі, це ось такі основні базові моменти, які бажано знати. Великим плюсом є те, що деякі дітки відвідують заклади освіти на так званій школі майбутнього першокласника, де вони мають можливість все ж таки вже трошки адаптуватися до школи, до шкільного життя, більш-менш познайомитися з класом. Це є великим плюсом. Але от з того, що я сказав, там залишились лічені дні до першого дзвоника. В принципі, все це реально зробити, але знову ж таки, головне не демотивувати, не лякати дитину, щоб вона знала, які її речі, що їх треба складати охайно, зберігати десь біля себе, щоб вони не губилися, обов'язково підписати десь там олівчиком і зошити книжечки, якісь особисті речі і портфельчик, тому що в перший тиждень вони приходять, вони все гублять, вони бігають, вони граються, всі ці фломастери, олівчики, все губиться, тобто, щоб вони знали, які їхні речі. Для цього ми рекомендуємо нашим батькам купувати якісь канцелярські вироби разом з дітками, щоб вони саме обирали це для себе, і у них більша цікавість, і вони знають, що це особисте рівня. Пане Андрію, це буде губитися і потім, я на особистому досвіді це знаю. А скажіть, будь ласка, стосовно початкової бази, якою вона має бути? Тому що ми живемо зараз в дуже такому швидкому світі, і багато батьків вважають, що якщо дитина йде в перший клас, вона вже має вміти читати, писати, рахувати, і вже англійською навіть має говорити на рівні, ну якщо не п'ятого курсу університету, ну принаймні першого. От що потрібно знати дитині, яка йде в перший клас? Ви знаєте, от завжди якось батьки вимагають від дітей багато чого, особливо на період першого класу. Звісно, ви зараз говорите про ідеальний варіант, коли і батькам, і вчителям хотілося б, щоб дитина вже прийшла підготовлена до школи і щоб було простіше працювати. Але я завжди говорю, що функція школи залишається незмінною. Ми в школі повинні навчити дітей писати, читати, рахувати, розв'язувати задачі і так далі. Якщо говорити про ідеальний варіант, звісно, хотілося б, щоб це діти вміли рахувати в межах 10. Ми не говоримо про те, що вони повинні володіти повністю всім алфавітом, або читати цілими словами, або складами. В ідеальному варіанті так. Це може бути читання там по складах, це може, знову ж таки, рахунок до 10, до 20, десь там додати, відняти, але це не є сьогодні ключовий момент, все ж таки. Тому що все одно школа повинна це навчити, бо батьки можуть показувати одну методику, дитина приходить у школу, у вчителя може бути інша методика, особливо, якщо ми говоримо про програми, наприклад, як «Інтелект України», або ще там
якісь інші проєктні програми. Тому тут все досить так суб'єктивно, і все ж таки, я думаю, що тут треба дати можливість школі виконати усю свою функцію і навчити дітей. А в ідеальному варіанті, ну це, як я сказав, рахунок до 10, десь там знання алфавіту. Важливим моментом є те, щоб діти знали, по-перше, своє прізвище, ім'я по батькові, як звати батьків, де вони проживають, за якою адресою, щоб десь там були контактні телефони батьків. Вони є у нас, ми збираємо, але щоб і у дитини теж все ж таки це було. Тому я не можу, знаєте, стверджувати, що дитина на перший клас повинна знати це і це. Всі діти абсолютно різні. Є діти, які приходять після дитячого садочку вже підготовлені, є діти, які не були в дитячому садочку. Але все одно школа є школою, яка повинна навчити, яка сьогодні це робить. Розкажіть, будь ласка, які нововведення очікують на вчителів в цьому році? Ви знаєте, реформа стрімко рухається, розвивається, як ви сказали на початку про профільне навчання. Реформа відбувається. Це добре. На сьогодні кожен освітній заклад, я думаю, що бере участь в такій кількості проєктів, і взагалі вчителі сьогодні настільки модернізувалися, незважаючи на всі ці виклики, що вони готові абсолютно до всього. Зараз це буде і курс щастя. Далі ми не припиняємо говорити про діджиталізацію. Дійсно, великим плюсом є те, що діти 10-11 класів зможуть обирати профільні ліцеї і обирати для себе ті предмети, які їм необхідні для майбутньої їхньої професії. Ми багато сьогодні говоримо про профорієнтацію. Не просто про профорієнтацію, коли приїжджають на в заклад представники університетів, а саме профорієнтацію шкільну, куди ми можемо запрошувати успішних людей, які досягли успіху у своєму професійному житті, яким будуть мотивувати дітей, підказувати їм, який шлях їм краще обрати. Тобто бути такими менторами. Далі, ви знаєте, от реформа пропонує, а вчителі не зупиняються десь там щось створювати якісь свої проєкти. Тому тут ми не можемо говорити, що ми пасуємо задні. На сьогодні дійсно ми дуже стрімко розвиваємось, і мені складно говорити про те, які проєкти будуть впроваджувати заклади. Так, от в нашому закладі це і курс щастя, який пропонує перша леді. Про це обов'язково ми поговоримо наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли сьогодні можливість доєднатися до нашого ефіру. Забігаючи наперед, побажаю вам і всім вчителям гарного навчального року, ну, а учням гарних оцінок і цікавих предметів, цікавих знань. Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, це був Андрій Олійник, директор ліцею імені Гарманової Кам'янської міської ради, фіналіст премії Global Teacher Prize Ukraine 2020, переможець в номінації «Вибір українців».